в Україні 50 тисяч інфарктів відбувається. Летальність в деяких регіонах сягає 30%. Ви можете собі уявити, що це таке. Ні в одній країні Європи такого немає. З іншого боку, кількість інфарктів в Чернігові, на Чернігівщині десь приблизно 1200-1250 інфарктів щорічно відбувається. Для того, щоб змінити цю ситуацію, по-перше, дійсно треба рухатися в напрямку, про який ми вже казали. Це і ангіографи, це і лікарі, це і витратні матеріали безкоштовно. Тому що ми сьогодні під час конференції, ви не були присутні під час конференції, ставили питання про те і перед міністерством, і перед урядом, що екстрена медична допомога, екстрена, повинна бути безкоштовна в Україні. Тобто, ми кажемо про те, щоб людина не померла від інфаркту міокарду, йому потрібно на протязі 2-6 годин відкрити коронарну артерію, яка затромбована чи закрита. От в цей час ми повинні провести або тромболізис, розчинити тромб, який закриває цю коронарну артерію. Тромболітична терапія сама коштує близько 20 тисяч гривень, один флакон. Розумієте, людина не може ні в Чернігівській області, ні в іншій області заплатити 20 тисяч гривень вночі, коли з нею трапляється гострий коронарний синдром. Після цього людину повинні доставити протягом 1-2 годин в стаціонар, в підангіографічну установку, де провести коронарну вентрикулографію, відкрити артерію, поставити туди стент простий. Оця проміжок часу повинна брати на себе держава і фінансувати. І ми дійсно згодні абсолютно. То, що стосується планової кардіохірургії, може дійсно тут залучати вже приватні якісь структури, страхову медицину використовувати, але екстрену кардіохірургічну допомогу держава повинна на себе брати і для дітей, і для дорослих. Оце такий наш висновок.